Ми робимо не тільки звичайні підставки для квітів, а й стелажі. Робимо стелажі за вашими розмірами, тобто, можливо, будь-які розміри або будь-який кольор. Також полиці можливі на стелажі або скляні, або з металової сітки. Також дуже часто замовляють на стелажах і підсвітку, тобто лампи білого холодного кольору, або фітолампи. По одній на полицю можливо зробити, або по дві. Замовити такі стелажі можливо у нас на сайті Manix.com'UA, або по телефону плюс 3 8 095 303 32 61. Звертайтесь, зробимо і вам такий сталаш.